жанр української лірики як філософчик. Філософчик – це такий дуже короткий твір, в який поміщається життя середньостатистичного українського поета. А звучить це так. Ну тут, до речі, він ще з бонусами, тому що в ньому є слова, які я придумав, бо я люблю придумувати слова. І от саме, ну, власне, в цьому філософчику є кілька слів, які я вигадав, але ви їх зрозумієте. Отже, філософчик. Початок – це кричаток, смерть – мовчаток. А скільки поміж тим зіпсовано дівчаток?